Волонтери розвантажують бус із продуктами та іншою допомогою для людей з регіонів, де тривають обстріли. Ці речі привіз отець Михайло Бугай. Продукти беремо для протування з різних місць. Найперше дякуємо нашим Карітасу Тернопіль, від котрого ми зараз розгружаємо продукти, також іншим угорське консульство, котре нам і також різні люди, приватні підприємці, організації волонтерські і інші, котрі Карітаси, котрі привозять продукти з-за кордону. Всі вони чимось, хоча малим, замеділяться. А це волонтерська кухня. Тут побудня готують страви для тимчасово переміщених людей. Рисовики, гречаники, вінегрет, ось є пиріжки на дріжджовому тісті. Ці страви сьогодні передадуть у різні волонтерські центри, а також роздаватимуть людям, які приходять у Карітас по допомогу, розповіла Світлана Куца. В офісі тим часом складають ящики із засобами гігієни. Тут щодня є черговий, який може їх видати, каже волонтерка Надія Іваненко. За її словами, документи в людей при цьому не перевіряють. Ми не питаємо документи, не питаємо імен. Деколи вислуховуємо історії зворушливі, як людина хоче поділитися, бо деякі люди в такому психологічному непростому стані, але не треба ніякого документу. Ми вважаємо, що в цей час неможливо перевірити і немає змоги всіх реєструвати і просто мусимо вірити на слово. Люди, які звернулися до Бережанського Карітасу, на камеру говорити не захотіли. Загалом у Бережанській громаді зараз живе приблизно 1000 вимушених переселенців, розповіла волонтерка Алла Соколовська. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.